Привіт, друзі! Щосуботи я традиційно знімаю для вас відео з новинами, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому для того, щоб не пропустити найголовніше, обов'язково додивіться це відео до кінця. Сьогоднішні новини будуть інформативними, і тому я хотів би на початку вас повідомити, друзі, що від 10 жовтня в Польщі змінюються стрефи, а саме зони жовті і червоні. Тепер їх буде лише дві: а саме жовта і червона, і майже... Вся Польща тепер буде в жовтій зоні, і деякі лише пов'яти будуть в червоній зоні. Ці пов'яти ви можете переглянути на цій картинці, і також я прикріплю посилання, де ви зможете самостійно передивитися ці пов'яти. Що означає, друзі, жовта зона для всієї Польщі? Друзі, новий міністр охорони здоров'я впровадив нові зміни, і тепер в жовтій зоні потрібно буде носити маску. Або ж прикривати рот та ніс, якщо бути точнішим, в кожному місті, де є велике скупчення людей. Ну фактично, так як було і раніше. В принципі, для тих, хто проживає в Польщі і має польський номер телефону, ви повинні були дістати 9 жовтня ось таке подібне смс. Також друзі, в Польщі із 20 жовтня можуть закритися школи, але це ще не 100% інформація. Суботу, прем'єр-міністр Польщі, має про це повідомити, але я буду висвітлювати цю інформацію пізніше, так як я знімаю відео це. Трошки раніше. Останнім часом, друзі, я отримую дуже багато таких запитань відносно того, чи не закриються кордони, адже я планую в майбутньому поїхати до Польщі і боюся подаватися на візу, щоб не втратити грошей, адже кордони закриють. Хотів би вам, друзі, наголосити, що кордони не закриваються і їх не закриють. Чому і звідки така береться пропаганда? Дуже багато є хейтерів і дуже багато є новостних каналів, які спеціально це роблять для того, щоб залякати вас, для того, щоб ви не їхали до Польщі, ось, наприклад, пропоную вам передивитися відео. І тоді ви трошки щось зрозумієте, тому що досить велика пропаганда йде по, по українському телебаченню, і загалом що неможливо поїхати зараз на роботу, що це дуже складно, що це карантин. А, ну і також люди розуміють, що треба мати певний запас коштів, так для того, щоб відкрити цю робочу візу, а відбути двохтижневу ізоляцію за кордоном. Як ви пам'ятаєте, друзі, що прем'єр-міністр України. Шмигаль хотів дати 500 тисяч робочих місць, але це все не робиться за один місяць чи за один рік. І тому люди будуть і далі приїжджати до Польщі. І за останній час наші заробітчани вже пристосувалися до карантину, який скоротили до 10 днів, і вони вже без проблем можуть приїхати. Також Польща зі своєї сторони, а саме роботодавці, стараються забезпечити наших працівників робочими місцями і також додатково знайти для наших працівників житло для самоізоляції, тому що не кожен українець зможе себе забезпечити житлом, яке потрібно знайти, а знайти його можна і домовитися за це житло лише зі знанням польської мови або ж з Google-перекладачом. І не всі люди можуть це зробити. Тому польські роботодавці забезпечують наших працівників житлом так, можливо, вони знімають із зарплати якусь певну частину коштів. Можливо, десь допомагають харчами і взагалі не беруть за місце самоізоляція. Всі випадки бувають по-різному, адже кожні підприємства заробляють по-іншому і мають інші доходи. Тому, друзі, Польща завжди буде відкритою для вас, і ви тут зможете заробити, можливо, наполовину, можливо, трошки менше, як наполовину. Грошей, тих, що ви можете зробити в Україні, також друзі. Одною з дуже важливих новин це є обов'язкове страхування від covid 19 для тих осіб, які будуть їхати перетинати пішком або ж літаком кордон із Польщею, тобто приїжджати до Польщі, то хотів би вам повідомити: якщо якийсь із посередників або ж якась компанія пропонує вам купити перевірений тест від COVID-19 і там в Польщі все пройде. То хочу вас запевнити, що цього робити не потрібно, адже проходження тесту на covid 19 для того, щоб приїхати в Польщу, не є обов'язковим. Тому не тратьте гроші і не купуйте страховки, де також є страхування від covid 19, адже для приїзду в Польщі знову ж таки воно не є обов'язковим. Хотів би друзі, також наголосити за останні два відео про. Продовження польських віз, чому я їх приховав? Друзі, я їх приховав не спроста, а для того, щоб уберегти тих людей, які працюють в Польщі нелегально. Адже як написано на сайті Стражгранічної, що потрібно мати не тільки візу для того, щоб вона продовжилась, а потрібно ще мати дозвіл на працю. І наразі я очікую відповіді від інспекції праці, яку вони мені відповідь нададуть в письмовому варіанті, для того, щоб я... Міг підтвердити абсолютно від усіх станцій, які тільки займаються перебуванням українців на території Польщі, адже ужин праці не дав точної відповіді, а точніше декілька їх, які знаходяться в підкарпатському воєводстві. І наприкінці цього відео, друзі, я хотів би щиро подякувати всім підписникам, які підтримують мене у моїх думках і в моїх порадах. І дякую вам за довіру, за те, що ви мені довіряєте. Я стараюсь надати всю абсолютну інформацію, яку тільки можу зрозуміти, або ж ту інформацію, яку мені доносять друзі із перевірених джерел, тому... Прошу вас, якщо ви бачите якусь можливість, що ви можете поділитися із іншими підписниками своєю інформацією, своєю практикою, то прошу вас це зробити. Повірте мені, не тільки я буду вдячний вам за це, а й інші підписники будуть вам вдячні за це. І, можливо, ви колись подружитесь, і хтось комусь поставить фляжку за це, або ж якось. По іншому віддячить, адже наші українці є по всьому світу, тому потрібно один одного підтримувати. І навіть якщо це не українці, все одно потрібно підтримувати, тому що люди повинні залишатися завжди людьми. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.